Параграф 2. Географічні відомості про Україну в минулому, сучасні географічні дослідження. Географічні відомості про територію України в минулому. З давніх часів територія України привертала увагу мандрівників і античних учених. Так, давньогрецький учений Геродот відвідав Крим Скіфію на Дніпрянщину. У праці Скіфія він описав природні умови та населення цих територій. Звернув увагу на темні родючі ґрунти і річки Дунай, Істер, Дніпро, Боросвян, Південний Буг і Паніс. Пізніше побут, культуру, господарство людей описували арабські і візантійські мандрівники і купці. Вони звертають увагу на особливу гостинність людей, які жили на землях середнього придніпров'я та північного причорноморя. Перші вітчизняні згадки про територію нашої країни вміщено в літописах, княжих грамотах, літературних творах. Так, у найдавнішому літописі повість минулих літ описується не тільки природа Русі, а й народи, що мешкали на цих землях, їхня господарська діяльність, торговельні зв'язки з іншими країнами. У Київському 12 століття, а дещо пізніше у Галицько-Волинському. 13 століття в літописах трапляється назва Україна. У цих літописах є відомості про заселення та освоєння нових територій, заснування давньоруських міст, їхню розбудову. ЗОБраження території України на картах. В андичні часи з'являються перші картографічні роботи із зображенням окремих українських територій. Чорноморське узбережжя і південь знаходимо на карті даногрецького вченого клавдія Птолемея. 87-160 роки нашої ери до стародавніх карт Толемея додавалися і нові. Спочатку це були рукописні карти, потім друковані. Часто Україну зображували на картах усієї Європи чи її окремих регіонів. Першу карту всієї української території створив у 1650-1660 роках Йом де Боплан, французький військовий інженер і картограф, який тривалий час перебував на службі польського короля. Боплан склав кілька загальних карт України та її окремих частин Волині, Київщині, Поділля. Світ побачила також детальна карта Дніпра. Подорожуючи українськими землями майже 17 років, він сам здійснював топографічні вимірювання, робив окремі замальовки та креслення для майбутніх карт. Написав українознавчий літературний твір, опис України, у якому йдеться не тільки про природу, а й про населення країни, його побут, традиції, населені пункти. Карти Боплана. Перелік картографічних творів боплана, присвячених Україні, налічує 23 оригінальні карти, не враховуючи їхніх варіантів. Це план Кодацької фортеці 1639 рік. Українська географічна карта 1639. Генеральна карта України 1648 і 1660 роки, на які зображено 1293 об'єкти, зокрема 993 назви населених пунктів та 153 назви річок. Спеціальна карта України 1650 рік карти Дніпра опубліковані 1662 року. 12 карт ілюстрацій до опису України 1652. Усі вони зберігаються в 16 бібліотеках, розташованих у 14 містах восьми держав Європи. Географічні дослідження 18-20 століття. Систематичні географічні дослідження території України спричинені потужним розвитком промислового виробництва та пожвавленням торгівлі, розпочалися у XVIII столітті. Їх здійснювали дослідники окремих європейських держав і вітчизняні вчені в різних частинах території нашої країни. У 19 столітті географічні дослідження здійснювали вчені, які працювали в Київському, Львівському, Харківському, Одеському університетах. Вагомий внесок у географічні дослідження природних умов і ресурсів України зробили відомі вчені. Василь Каразін заснував першу в Україні метеорологічну станцію Олександр Клосовський, один з організаторів метеорологічної служби. Олексій Тіло досліджував і картографував рельєф території України. Василь Докучаєв, дослідник геологічної будови ґрунтів рельєфу та рослинного світу. Академіки Микола Андрусов вивчав природу при Чорномор'ї і Павло Тутковський досліджував геологічний розвиток території України і створив класифікацію і ландшафтів. Значну роль у вивченні території України відіграли наукові товариства у 1873-1876 роках у Києві існувало південно-західне відділення російського географічного товариства, у роботі якого брали участь не тільки вчені дослідники природи, а й відомі діячі української науки та культури. Історик Михайло Драгоманов, композитор Микола Лисенко, письменник пана Смирний, автор слів гімну України Павло Чубинський та інші. Проте проіснувало це відділення недовго і було розпущене указом російського царя. У січні 1947 року було офіційно оформлено український філіал Всесоюзного союзного географічного товариства. І тільки у 1991 році вже в незалежній Україні було створене Українське географічне товариство, яке нині об'єднує вчених географів, викладачів вищих навчальних закладів, учителів, студентів. У 1918 році у Києві була заснована Академія наук України. Першим президентом якої став відомий учений Володимир Вернанський, нині його почесним ім'ям названо українську антарктичну науково дослідну станцію. Серед визначних постатей географічної науки ХХ століття ім'я академіка Степана Рудницького, якого можна вважати фундатором Української наукової школи з географії. У своїй науковій діяльності вчений широко використовував польові географічні дослідження, здійснюючи експедиції в українські Карпати на Поділля Волинь, Придніпров'я і Донеччину у Крим і на Азовське море. Одним з перших Рудницький досліджував тектонічні рухи та рельєф Карпатських гір долину Дністра. Велику увагу він приділяв розвитку українських географічних термінів, географічній освіті створив для школи перший підручник з географії українською мовою. Значний внесок зробив учений у розвиток картографії. Саме завдяки його активній участі побачила світ перша фізична карта України в масштабі 1 к мільйону, виконана українською мовою. В окремих своїх працях Степан Рудницький приділяв увагу формуванню національних територій України, розкрив географічне місце нашої держави в Європі Сучасні наукові дослідження. Це сфера діяльності великих колективів. Вони об'єднують свої зусилля на комплексному фізико- і суспільно-географічному дослідженні території України, працюючи в спеціальних установах науково-дослідних інститутах Національної академії наук України. Прикладом таких установ є Інститут географії, Український гідрометеорологічний інститут, Інститут гідробіології, Національний арктичний науковий центр, інститут проблем, природокористування та екології та інші. Учені зазначених установ приділяють значну увагу фундаментальним дослідженням на території України, беруть активну участь в міжнародних наукових проєктах. Інститутом географії Національної академії наук України створено Національний атлас України. Значний внесок у вивчення природи, населення, господарства всієї України та її окремих регіонів здійснюють географічні кафедри національних і галузевих університетів країни, а також Українське географічне товариство. Головне, перші вітчизняні згадки про територію нашої країни вміщено в літописах. Докладні карти території України склав дебоплан. Систематичні наукові дослідження природних умов і ресурсів України розпочались у 18 столітті. Фондатором української наукової школи з географії є Рудницький. Сучасні географічні дослідження спрямовані на комплексне вивчення природи, населення і господарства України.